При вході до Карітасу дітей зустрічає Святий Миколай. Щоб ваші батьки були здорові, щоб ви молилися за всіх. Подарунок від Карітасу отримала Вероніка Сапчук. Солодощі мені приніс Миколай, фрукти всякі. Я прошу здоров'я, Миколай, і рідних, і для себе. Свій подарунок показує Денис Захаров. Каже, заслужив його хорошою поведінкою. Мамі помогав з посудою там хату прибирати, а сестрі з її ділами, там уроками. 9-річна Марія Кузняк – напівсирота. До Карітасу дівчинка прийшла з бабусею. Розповідає, що замовила у подарунок на Миколая. Я попросила енциклопедію про морський світ, бо мені дуже подобаються рибки, всякі кальмари. Дай їм Бог здоров'я, що є така організація, що допомагає, дбає ще за нас. Директор Тернопільського Карітасу Андрій Марчук розповідає, акцію «Святий Миколай дітям Тернопілля» проводять у 20-те. Щорічно ми маємо нагоду десь за допомогою наших благодійників, за допомогою тернополян, які мають щире відкрите серце, провадити цю акцію. Маємо нагоду роздати подарунок від Миколая для 250 дітей, які є під опікою Карітасу. Також 34 особи паліативно хворі, тобто дуже старенькі. І, очевидно, проєкт «Молодь з інвалідністю», який є у нас тут при Каритасі, називається «Життя вповночі», вони також отримають цей подарунок. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.